Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Середа. Я випускаючий редактор на радіо М і е, хочу зараз вам донести такий невеличкий спіч майстер-клас під назвою Чому. Радіо актуально і сьогодні. Перед тим хочу сказати, що я прослухав усі радіороботи, які надсилалися в рамках фестивалю. І я зробив декілька для себе, для себе таких висновків, з якими я хочу з вами поділитися, тому що гадаю, що важливо про це сказати. По-перше, це дикція артикуляція та вимовлення, оскільки. Радіо, це унікальна річ. Ти не можеш, ти не маєш можливості бачити людину і все, що ти можеш якби відчути і послухати людину. Це саме ну слухати, слухати, да? вибачте, там за тавтологію, але. Немає картинки, немає зображення, і єдине представлення на те, що відбувається на іншому кінці радіоприймача або інтернет-трансляції або телефону в наушниках. Це тільки голос, це тільки подача, інтонація. Дикція, артикуляція і в деякому сенсі навіть акторська майстерність. Тому на це потрібно звертати увагу. Просто для наглядного прикладу я можу вам посміхатися і щось таке, начебто, приємне розказувати. Але в той же самий час я можу бути сумним і, начебто, вам щось приємне розказувати, або закрити вам спеціальну камеру і так чарівно вам розказувати і ви зрозуміти, що я вам щось говорю. Або я буду посміхатися і буду з таким сумним голосом інтонацією розказувати. І тому треба вкладати завжди в себе. В інтонацію, великий сенс працювати над цим. Для цього я раджу вам побільше читати книжки. Думаю, що це не стане для кого-небудь відкриттям, але це дуже важливо. І важливо інколи читати російською мовою є таке слово, ну, це не російське мовне слово, але да, це перебільшення. Коли ми читаємо будь-який текст і ми читаємо його... читаємо його з перебільшенням. Я зараз от візьму, у мене є на полиці книги, от будь-яку книгу. Що в мене є? У мене є книга ОБЖ 3-4 клас. От давайте зараз я відкриваю будь-яку сторінку. Російська мова, друзі, просто така, яка книга попалася, але тим не менш. Урок 2. Безопасність на дорогах, продовження. Да, але ми усвідомлюємо, що нас не бачать люди. Можна щось показувати, додавати якісь певні жести, але, але нас не бачать. Звичайно, що сьогодні радіотрансляція вона переходить. В більшості випадків у формат відеотрансляції – це там Facebook, Ютуб, Інстаграм, і це нормально. Але навіть я вам хочу сказати більше телебачення, інтернет-трансляція Ютуб. В більшості ми слухаємо те, що нам показують, як би це не дивно звучало, звучало, Але ми можемо увімкнути якийсь серіал, ми можемо увімкнути якесь відео на ютубчику, і воно може грати фоном. А ми паралельно можемо займатися своїми справами. Звичайно, якщо ми дивимося якийсь повнометражний фільм, де є акцент на картинці, на спецефектах, то там не послухаєш. Але як правило, ми вмикаємо на фончику щось, і тому дуже важлива інтонація. Нація, з якою нам доносять інформацію. Тож, ось, наприклад, да? можна прочитати текст так: урок 2. Безопасність на дорогах, продовження. Або так. Урок 2. Безопасність на дорогах, продовження. І, ну, щось накшталт цього. Тому грайтеся, перебільшуйте. А, щоб потім, коли ви будете читати текст в нормальній такій обстановці, воно буде вас звучати. Люди одразу чують, коли щось награно, да, там, не по справжньому. Урок 2. Безопасність на дорогах, продовження. Ну і ми одразу розуміємо, що це туфта. Але коли ви будете саме практикуватися, то у вас воно буде вже потім природне. Урок 2. Безопасність на дорогах, продовження. Ось. Потрібно працювати зі своєю діафрагмою. Це вокальне, вокальна вправа, але у всіх нас є діафрагма, яка знаходиться в області нашого живота. Це спеціальна м'яза, тому що ми інколи говоримо на видоху. Але ну, з цього приводу можете просто подивитися ще певні відео в інтернеті, щоб я зараз вам не розказував. І важливо, і важливо завжди мати заготовлений текст. І, Останнє, що я хочу сказати в цьому пункті, це прослуховувати саме себе, тому що е, мені здається, що одні з найголовніших критиків е, це є ми самі. Якщо нам самим не подобається, ви знаєте, я навчений так, що головний критерій того, що це якісний або неякісний продукт, що його, його хочеться вимкнути. Або залишити. Якщо мені щось хочеться, хочеться вимкнути. Я слухаю, і хочеться вимкнути, то ну, треба буде справедливим. Навіть свої програми, коли я слухаю або відео, які я знімаю, я їх дивлюся, я розумію: ні, я зараз хочу це вимкнути, тому що мені не цікаво, мені не подобається. То потрібно зрозуміти, що я зможу змінити. Тому, друзі, я раджу вам, коли ви щось робите. Неможливо, це чи це буде аудіо, радіоробота, чи це, мабуть, буде відео, якихось блок. І ви вам скучно, вам хочеться це виключити, вимкнути, чи можна інші синоніми підбрати для цього слова, перелиснути на інше відео. То ну будьте чесними самими е, собою. Ну а е, е, тема сьогоднішнього майстер-класу: це чому радіо актуальне і е, сьогодні. Насправді ми повинні розуміти, що в більшості країн ще використовується. Радіо fm трансляція Україна в тому самому числі. Автомобілі, маршрутки, такси, десь на різних підприємствах, що грає на фоні, є радіо. Звісно, всі більше завантажують різні там, додатки, Spotify, YouTube Music, і ще на кшталт цього, щоб просто слухати музику. Але так само люди, які люблять думати, їм цікаво послухати щось цікаве. Тому радіо воно актуальне, і знаєте, людям вже, мабуть, набридла така ідеально, ідеальна картинка, яку ми часто можемо побачити в інстаграмі або. В тому самому Ютубі, Тіктоку, це таке, як би прямо ідеалізоване. Але радіо воно справжнє, і воно повинно залишатися справжнім, тому що люди можуть послухати щось актуальне, що справжнє. Звичайно, ти не бачиш обличчя, але ти можеш слухати і відчути. По-друге, Багатьох країнах на сьогоднішній день існує е, багато людей, які не бачать, не дивляться, і для них єдиний спосіб отримати інформацію це звич... звісно, що книга, е, які напис книги, які написані шрифтом Брайля. Але, по-друге, це радіо, це аудіо, аудіокнижки, які ми можемо слухати. До речі, ті ж саме аудіокниги. Я хочу сказати, що е, я. Ну, стараюсь намагаюся регулярно читати, мається на увазі регулярно. Це 5 книжок на місяць, десь одна книга на тиждень виходить. Але з цих п'яти книг у мене дві з них я читаю звичайні і три з них в аудіоформаті. Тому що мені легше сприймати текст е, ось так. Ну, коли я слухаю, я можу їхати за кермом в. Машині слухати, я можу десь іти слухати, але читати це треба час там десь прийти, присісти, відкрити книгу і читати. І тим паче немає так такого навантаження на зір, Але так само я, я ж кажу, не треба відмовлятися взагалі від читання. Я навіть вам сказав про це раніше, що потрібно читати для того, щоб ваша вимова, правильні слова, правильні а, різні звороти вони були. Класними, природніми. І знаєте, що ще хочеться додати з цього всього, що люди відчувають імпровізацію і відчувають, коли це все так постановче. Тому ось. На найвищий пілотаж для мене це тоді, коли у людини не заготовлений текст, коли він не написаний по і ти можеш просто його продекламувати, просто говорити те, що в тебе в голові. А те, що в тебе в голові, залежить від того, що ти читаєш, слухаєш і дивишся. Ну і з ким розмовляєш, звісно. Тому о, обирайте своє оточення і слідкуйте за тим, що ви дивитесь, слухаєте і. Ну, і, і читаєте. Тому можливо навіть деяких там, ютуберів потрібно кинути в чорний список, тому що вони інколи несуть ну, просто таку як, неякість. Там, ну, не, не хочу багато про це говорити. Тому радіо це актуальна річ, і вона буде актуальна ще багато років, о, тому що всі пророчили, що коли. З'явився, коли з'явиться телебачення, то радіо воно вимре. Але, як ми бачимо, телебачення з'явилося в такому класичному значенні 40-х роках і воно поступово починає помирати, тому що у людей в більшості є вже Ютуби, навіть не цікаво дивитися просто там якийсь телевізор. Але радіо воно залишається живим. І навіть не навіть коли в нас відмінять fm станції то як в Норвегії, наприклад, наразі вони вже не використовують fm станції а у всіх є інтернет радіо. Люди люблять слухати інтернет радіо, тому що музика просто може не скучити. Та ж сама той ж самий формат, формат підкастів, який дуже цікавий. Він популярний, особливо до речі, в Європі та Америці. В нас він можливо не так розповсюджений ще, але. Мені подобається слухати інтерв'ю, і навіть той самий дудь у нього є як формат підкастів. І я навіть коли слухаю якесь інтерв'ю, я не стільки його дивлюся, скільки я його слухаю. Я можу собі увімкнути інтерв'ю на фоні і просто його слухати. Тому, коли є класні інтерв'ю в аудіо форматі, тому що картинка це як додаток, такий приємний да? для того, щоб подивитися. Я в більшості випадків просто слухаю, слухаю якесь круте інтерв'ю. Паралельно можна, можна собі займатися, не знаю, там на кухні куховарити або займатися там паралельними речами, і воно грає, і ти інформацію можеш сприймати. Тому, друзі, розвивайте свій голос. Якщо ви хочете вже бути знаходитися в радіо, то ну, це, це класно, тому що ви поставите собі голос. Ви знаєте, я зрозумів, що легше навчитися. Стояти просто так перед камерою, посміхатися, да? можна зробити собі там якусь ну, зовнішність, там, зачіску, кладку, одягнути круті речі. Але багато людей, у яких це все є, але вони не вміють розмовляти, у них не виходить доносити свою думку просто так. Ну, ти ось знаєш, просто вимикаєш картинку і просто слухаєш, а тобі не зрозуміло про що. Але вимикаєш звук і ти просто бачиш таку ляльку, яка стоїть перед тобою, просто так е, красиво виглядає. І ну, не дивно, що на телебаченні навіть е, багато класних ведучих, які перейшли з радіо. Той самий е, ну, Іван Гурганг працював багато на радіо. Е, той самий Андрій Думанський, який працює на телеканалі Інтер, він перейшов з Радіо. Андрій Шабанов, його товариш. Вони разом з Одеси. Та так само перейшов з радіо, тому радіо це такий, знаєте, ну, трамплін, мені здається, який просто вводить людей в масці. І ще багато-багато прикладів. Дмитро Нагієв. він так само був найкращим діджеєм, радіоведучим, мається на увазі свого часу в СНГ. І багато є ще прикладів, які хочеться сказати. Просто хтось вирішує залишатися там або не залишатися. Але як факт, якщо ви навчитеся класно працювати. Перед мікрофоном, коли вас ніхто не бачить, вас обов'язково вийде працювати на камеру з мікрофоном, коли вас будуть бачити тисячі людей, сотні тисяч або мільйони. Але коли вас ніхто не бачить, це не означає, що вас ніхто не слухає. Мене звати Ігор Середа, я вам бажаю стати кращими. Успіхів нехай щастить, розвивайте свої дари і таланти, тому що Бог нам дає кожному свій дар і талант не просто так, а він дає нам його для того, щоб ми його розвивали і втілювали в реальність і виконували наше покликання. Всім па-па! Сподіваюся, що це було вам дуже корисно.